Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг секонд-хенд. Сьогодні у нас обнова, день завозу, ціна за кілограм 385 гривень. Перша знахідка – це ось така сорочка від Polo Ralph Lauren в білому кольорі, але вона дещо, як на мене, втратила свій колір, який має такий вона сіроватий відлив. За складом вона повністю натуральна, це 100% бавовна і розмір був вказаний 16, тобто вона йде от така от величенька, можна її носити поверх чогось як накидку. Така от річ оверсайз. Щоправда, почала її детальніше розглядати і, на жаль, на рукавах знайшла плями. Тому, звичайно, залишаю її в магазині, але непогана знахідка, адже Ralph Lauren – прикольний бренд, я його дуже люблю. І, власне, до своїх різних блуз взяла до примірочної ще ось такі от джинси від Pull & Bear. Це мас-маркет, але я прийшла в платічку і треба мені з чимось приміряти блузи, тому взяла два варіанти штанів, ось ці і ще джинси. Першою з цими штанами буду приміряти ось таку звичайну білу футболку, але бренд дуже хороший, це Lee, розмір вказаний M. Жодних дефектів на футболці немає, я не помітила, тому вона прям в прекрасному стані. Внизу теж є такий от логотипчик і за складом вона прекрасна, це 100% бавовна. Щоправда, тут тканина дуже така от м'яка і в примірці виявилося, що вона ще й напівпрозора. Саме це стало і причиною того, що я її вирішила не купляти, адже хочеться білу футболку, таку більш цупкішу, яка б трішки краще тримала форму, а не ось так от звисала. Щодо штанів, то вони прекрасно підійшли по розміру, але мені не подобається, як вони зроблені вверху, вони йдуть на резинці. А загалом вони для літа супер класні, дуже добре підійдуть, адже в них такий колір світлий, бузковий, мені здається, дуже літній. А ось ці знахідці я надзвичайно зраділа. Це така от базова чорна сорочка, вона на короткий рукав, розмір вказаний L. Сорочка має накладні кишеньки, а головне вона 100% шовку. Ось така от бірочка, 100% шовк, на дотик тканина дуже приємна, дуже класна, хорошої якості і по розміру просто підійшла супер. Надзвичайно радію цій знахідці, адже сорочка в ідеальному стані, без жодного дефекту, ще й вона така от базова. Чорний колір я люблю і влітку його теж ношу. Звичайно ж, я купила цю сорочку собі і ціну скажу трішечки пізніше, в кінці, коли усі речі помірюю, її зважу і озвучу ціну. Наступною хочу вам показати ось таку білу футболку. Вона в ідеальному стані і мені видалась дуже цікава тут спинка. Вона має вирізи, ось так це все виглядає. Тут ще й такий от декор, така от вишивка, незвична, цікава. Зараз подивимося її в примірці. І знову ж таки, тут така сама історія з якістю тканини. Тканина дуже тонка, ще й напівпрозора. Вона ще би мала йти оверсайз, але вона дуже негарно звисає. Навіть не рятує її ось ця така от красива спинка. І трапилась мені ось така футболка від Еліс. Це хороший якісний спортивний бренд. Щоправда, попереду вона ось тут замазана тональним кремом. Напевно, хтось прям в примірочній її тут і замазав. Розмір вказаний 38. Футболка йде вкорочена. Загальний стан у неї просто супер. Ось така от бірочка. Думаю, що це оригінал. І буду я її приміряти з такими джинсами від Mango. Це 42 розмір. Це Mom джинс. Хороший у них колір, літній, світлий такий от блакитний. І стан джинсів теж прекрасний. І ось так це разом виглядає в примірці. Футболка, в принципі, підійшла по розміру. Джинси також. Джинси йдуть на високій доволі посадці. Вони хорошої довжини, довгі, їх можна навіть ще і підкочувати. На літо, мені здається, навіть буде так красивіше. Щодо футболки, вона теж підійшла ідеально. Це у неї такий крій, фасон, вона йде вкорочена, топ. Не усі таке носять, я не ношу такі футболки, тому собі її брати не буду, але не могла вам її не показати, оскільки це справді дуже крутий бренд, класний, і їх фактично розбирають у перші ж дні. Дивно, що її залишили, можливо, через те, що вона ось тут була замазана тоналкою, але, в принципі, це легко відібрати. Оце моя наступна знахідка, така от блуза, без рукавів сорочка, можна сказати, вона попереду повністю защіпається на гудзики, має комірець і вона на 100% з льону, в ідеальному стані, ще й дуже класного кольору, такий от світлий оливковий, я б навіть сказала колір капучино. Дуже мені сподобалося, з джинсами просто супер виглядає. Якраз льон – це така от дуже літня тканина, супер дихаюча тканина. І попри те, що він дуже сильно мнеться, я цю блузу собі таки купила. Ціну скажу трішечки пізніше.
І ще одна ляна річ мені трапилася, ось така уже насиченого помаранчевого кольору, апельсинового кольору, така от сорочка з закоченими рукавами, вона також на 100% ляна. Розмір сорочки 44, ось так вона виглядає в примірці. Просто супер, має накладні кишеньки, рукавчик можна розпустити, зробити його повним, а можна носити ось так от підкоченим. Вона в ідеально новому стані, без жодного дефекту і навіть колір не є втрачений. Собі не брала, оскільки мені цей колір не дуже пасує і взагалі помаранчевий я не дуже полюбляю, але на інших він мені дуже подобається і я думаю, що це просто для когось буде супер знахідка. І до примірочної ще взяла ось таку джинсову сукню від Armani Jeans. Це 10-й розмір, позаду вона защіпається на замок, іде приталена по фігурі. Це така от міні-сукня, за складом прекрасна, 99% котону тут. І стан у неї теж прекрасний, ідеальний. Трішки на мене маловата, тісновата, вона отак дуже сильно мене обтягнула, облягла. Можливо, це у неї такий крій фасон. Але зараз у нас спека 30 градусів і в ній супер некомфортно. Коли ось така от річ в обтяжку, в ній дуже спекотно. І не знаю, як в ній ходити, можливо, на більш таку от прохолоднішу погоду. І тоді під неї варто тоді піддягати якусь блузу, але от в моєму варіанті я вже під неї нічого не піддягну. І ще взяла до примірочної ось такі штани від Zara. Вони дуже мають класний світлий бежевий відтінок на високій посадці, вверху на защіпах. Але вже їх не переміряла, оскільки, скоріше за все, вони б на мене були замаленькі. І перед тим, як перейти до сумок і взуття, обіцяла вам озвучити ціни. Отже, за шовкову сорочку я заплатила 36 гривень всього-навсього. І купила також собі ляну блузу, за неї заплатила 55 гривень. І давайте вам ще покажу трішки речей в залі. Знайшла ось такий светер на чоловічому відділі, він кашеміровий. Тут 50% кашеміру і 50% вовни. Надзвичайно м'який, надзвичайно такий от приємний, але приміряти його в спеку я просто не могла. Стан у нього ідеальний. І давайте ще глянемо, що тут є цікавого. Речей дуже багато, адже це завіз, перший день. І гляньте, натрапила ще на светер від Tommy Hilfiger. Ось такий, попереду з нашивкою, розмір вказаний М. Але стан у нього так собі, він дещо втратив колір, він такий от ніби червоний, але бачите, вже не насичений червоний. Загалом на чоловічому відділі дуже люблю шукати саме светри, саме тут трапляється з класних якісних тканин, таких як кашемір і вовна. Ось, наприклад, це від H&M в розмірі M светр і одразу на дотик відчула, що він вовняний. Дуже класний у нього колір, беж. Він такий йде оверсайз, мені здається, підійде і жінці, і чоловіку. Ось така бірка зі складом, де вказано 80% вовна, 20% поліамід. Дуже хороший склад, і светр теж непоганий. І гляньте, ще знайшла ось таку репліку на Louis Vuitton. Щоправда, це не оригінал, і стан також жахливий. Вона вся стерта, ось ці от малюнки, так. Вони, я так розумію, мали бути об'ємні ще в деяких місцях. Вони і є об'ємні, а загалом постиралися. Не оригінал, оскільки на бірці вказано, що вона зроблена в Туреччині. І переходимо до сумок. Тільки гляньте, яку я знайшла. Це тот дорогущий бренд. Такі сумки коштують приблизно 1500 євро. І тому маю сумніви, що вона оригінальна, адже вона в прекрасному стані. Єдиний нюанс, ось тут вона трішки замазана. І то, мені здається, це можна пробувати відтерти. Ось так вона виглядає всередині, бірок всередині я не знайшла. Тому важко сказати, оригінальна, не оригінальна, але виконана доволі якісно. Подивіться, як тут зроблені акуратно шви. І заважила вона доволі дорого, на 404 гривні, але для такої сумки, в принципі, це дуже дешево. І ось тут знайшла ще дефекти, всередині так вона замазана ручкою. Я її не купила, але спробую за нею повернутися в дешевший день, можливо, вона таки дочекається мене. І давайте вам покажу, що тут ще є серед сумок. Ось така, вона не шкіряна, але зроблена під зернисту шкіру в хорошому стані. Ось тут можна роздивитися, напис бренду є. І загалом сумка доволі класична, вона йде на двох доволі довгих ручках, можна носити її навіть на плечі. Ось так вона з цієї сторони виглядає, защіпається на замок, доволі простора, всерединці має кишеньку. І ось тут уже чіткіше видно бренд Maestro. Ось ця підкладка теж така як брендована.
сказала на початку, що вона не шкіряна, але ось так от її порухала в руках, і можливо це таки шкіра, адже якщо це бренд Maestro, то це доволі теж дорогі сумки. І ще ось така от сумка Shopper, вона з тканини, текстильна, ще ось така текстильна сумка в такому етно-стилі, стилі хіппі. Ось така ще у нас помаранчева яскрава, це точно екошкіра, ще й не дуже якісна. Бежева з такою от вставкою срібною. Загалом інших сумок, таких доволі якісних, я не бачу. Тому давайте ми з вами перейдемо на взуття. Взуття вам показую також вагове. І нагадаю, ціна сьогодні 385 гривень. Це день завозу, обнова. Ось такі у нас шльопанці під крок зроблені. Найки текстильні непогані. Ось ці шльопанці, такі от тканина, так прорезинена тканина. І щось хочеться вам знайти цікаве, але поки що нічого немає, адже завіз взуття сьогодні доволі скромний. Самі бачите, полиця напівпорожні, а це у нас Шанель. Давайте детальніше роздивимося, і мені здається, що це оригінал, адже це точно шкіра. Це якийсь невеличкий розмір, якщо не помиляюсь, 36-й, всередині вони теж шкіряні. І всередині на устілці теж можна прочитати назву бренду Шанель. Гляньте, носики не збиті, каблучки теж ціленькі, прям супер знахідка. Видно, що зроблені дуже якісно. Ось тут на каблучку можна прочитати, що зроблені вони в Італії. Я чомусь певна, що це такий оригінал. І тут видніється розмір, але він не дуже чіткий. Це або 36-й, або 38-й. І давайте глянемо, що тут у нас ще цікавого. Ось такі скетчерси-кросівки, але заношені. Тут у нас балетки, теж стан так собі. І ось ці кросівки, такі от масивні, класні, в непоганому стані. Я так розумію, що навіть вони з натуральної замші. Дуже стильні, прикольні, мені сподобалися. І тільки подивіться, які класні лофери, прямо в новому стані. Це Zara 39 розмір з таким масивним ланцюгом. Вони ніби йдуть як блискучі, такі під лак. Дуже стильні, класні. І хочеться вам показати щось з літнього взуття, але його тут не густо. Ось такі босоніжки непогані, з такою от перепонкою на палець. Так розумію, що це якийсь італійський бренд, вони шкіряні, але доволі великого розміру. І ще ось такі були кросівки від Adidas, правда, в них пожовтіла підошва. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.